покажу госпіталь, як воно виглядало. Щоб ви розуміли, то тут госпіталь без прикрас, ми тут працюємо як на передовій. Тому тут, ну, як воно є. Тобто, щоб ви розуміли, цей госпіталь отримали 2 місяці тому. Тут це, по суті, був захолустний терапевтичний госпіталь, де нічого не відбувалось. Зараз ми оперуємо, у нас вже 9 хірургічних бригад. Ми оперуємо все, окрім голови, то що очікуємо на КТ. КТ у нас прийде, КТ буде єдиний аналог. Я думаю, в цьому місці, в місті, скажімо так, в окрузі, це буде портативний, мобільний КТ. Вранці 24 лютого Владиславу Дергалюку подзвонили і сказали, що почалася війна, що багато обстрілів і поранених, що він потрібен у військовому шпиталі. Відтак чоловік зібрався і з Черкаської області вирушив на Запоріжжя. До цього з військовою медициною він не стикався. Так, зараз ми знаходимося в операційній, де з перших днів війни ми допомагаємо нашим військовим, тут ми їх оперуємо. Зразу ці військові попадають у нас на перший етаж, ми їх сортируємо. Ті військові, які тяжкі військові, зразу попадають ці операційні на ці столи, і тут ми їх оперуємо вже. У нас на даний момент сформовано дуже багато бригад. Дуже багато бригад, в плані є судинні бригади, є травматологічні бригади, є бригади загальних хірургів. І дуже часто приходиться оперувати багатьма бригадами, тобто 2-3 бригади може працювати на одній людині. Так як поранення різнопланові, поранення нижніх кінцівок, верхніх кінцівок, абдомінальні поранення, судинні поранення. І максимально швидко потрібно стабілізувати пацієнта, так як і так. Ну, так виходить, що потрібно працювати декількома бригадами. Ну, тобто в госпіталі ми як перша ланка на даний момент. Госпіталь знаходиться прифронтовий, але можливості допомагати військовим в плані хірургічної можливості у нас дуже високі. Знаєте, в нас час кожен повинен займатися своєю справою. Військові наші хлопці захищають нашу країну. Ми допомагаємо їм в цьому, врятуємо їхнє життя. Коли дивишся в очі військовим і коли бачиш їхній запал до перемоги, і хочеться навпаки максимально допомогти цій людині. Люди з усього світу передають нам обладнання, розходники, допомагають. Зараз вам покажу реанімацію. У госпіталі ми довго не триваємо, щоб ви розуміли, ми є потенційно, скажімо так, ціллю ворога, тому ми тут тримаємо, ну, буквально 3-4 години прооперували і передаємо далі. Це наша реанімація, зараз на 3 ліжка, більш-менш 3 тут розгорнуто, ще 10 ми вже розгорнули. Добрий день. Та не бійся, що не виходить. Виходить, нічого страшного. Це повний цикл замкнутий для пацієнта, тобто тут ми можемо тримати, скажімо так, категорію пацієнтів реанімаційних. Ще такі 10 ліжок ми вже розгорнули, також за рахунок волонтерства, за рахунок допомоги з інших країн. Це свята святих. Це от уже другий блок наш, зараз іде консультація, там зараз порядка 200 клінік зі США, котрі зацікавлені в онлайн-консультації для наших поранених військовослужбовців. Зараз ми проговорюємо, скажімо так, аспекти етики, деонтології та можливості співпадіння нашого обладнання з їхніми, можливість передачі блоку, що стосується експрес-аналізу пацієнта, і потім будемо робити. Що це нам дає? В оригіналі та людина, котра провела, наприклад, там 300-400 ампутацій, і коли ця людина, наприклад, консультує навіть хірурга з нижчим класом, це допомагає, скажімо так, уникнути ряду недоліків під час оперативних втручань. Плюс це обмін опитом. Ми наразі цікавості у світі в тому плані, що ми володіємо реальною бойовою травмою. Свіжі поранення всі приходять сюди, тому це цікавість по праці. Щоб ви розуміли, ми сформували базу пацієнтів і сформували базу лікарів. Наразі нас консультує Запорізький державний медичний університет. Це близько 50 осіб професорського викладацького складу. Тобто ми маємо пацієнта, під котру у нас немає фахівців. Це, наприклад, ендокринологія, там, дерматовенерологія, будь-який спектр. Професори онлайн консультують наших фахівців. Спочатку це лікарська консультація, потім безпосередньо спілкування з пацієнтів. Заключення, експертне заключення лікаря, потім офіційно вклеюється в історію хвороби пацієнта.
Для лікаря-ортопеда, травматолога Алішаха Фавада Гохаровича знайомство із бойовою травмою також вперше сталося 24 лютого 2022-го. З того дня, зізнається, майже не буває вдома. Хіба що на кілька годин приїздить побачитися з дружиною. Каже, він разом із колегами лікує та піклується про хлопців, як про своїх рідних. Так як я ортопед-травматолог, головною моєю специфікою є надання медичної допомоги при травмах опорно-рухового апарата, тобто закриття чи відкриття. Тобто, якщо це відкрита травма, да, там, тобто перелом кісток, відкритий вогнепальний перелом, звісно, ми заходимо двома бригадами. Зразу йдуть там судинні хірурги, вони працюють, дивляться, відновлюють прохідність судин, там роблять судинні анастомози, тобто якщо є їх пошкодження. Якщо цих пошкоджень немає або вони усунені, то тоді вступаємо ми вже як травматологи, тобто ми ставимо апарати зовнішньої фіксації, тобто фіксуємо кінцівку в більш фізіологічному вигідному положенні і взагалі стабілізуємо кінцівку для того, щоб краще проходило загоєння. Тобто в будь-якому випадку треба стабілізувати перелом. Тобто наша така специфіка інженерна, скажімо так. Більша частина бойової травми, як відкритої, так і закритої, припадає якраз таки на травми верхніх і нижніх кінцівок. Травми зазвичай складні та комбіновані, адже російські війська застосовують весь арсенал свого озброєння. Втім, про високу майстерність тутешніх лікарів свідчить той факт, що за весь термін війни в госпіталі загинув лише один пацієнт. Є велика різниця між плановою хірургією і навіть між ургентною і бойовою хірургією. Це теж велика різниця. І у нас не було вибору, ми швидко вросли в цю ситуацію. Наприклад, з моїм колегом, який травматолог, я сосудистий хірург. Тобто у нас було кілька днів для того, щоб акліматизуватися к условиям бойової травми і оказанню допомоги. Що госпіталь працює як евакуаційний. Мы приняли, прооперировали и отправили дальше по этапу. Поэтому времени нет от слова совсем. Мы максимально быстро к этому приспосабливались. На сегодняшний день тактика точена, командная работа есть. Чим напруженішою стає ситуація на фронті, тим більше поранених привозять до шпиталю. Тож є необхідність розширятися. Наразі тривають ремонтні роботи, аби облаштувати додаткові палати. Начмет госпіталю зазначає, допомога волонтерів у цьому неоціненна. Лікарі Запорізького військового госпіталю працюють 24/7, буквально живуть при шпиталі. Ми завжди тут, завжди чекаємо, завжди готові допомогти, кажуть як військові, так і цивільні медики. Щоб ви розуміли, люди живуть по 24 години на добу тут. Отут ми вон сплять, тут ми сортируємо поранених, отут ми їх лікуємо. Тобто це от реальне життя військового госпіталю. Співпрацюють із госпіталем і капелани. Пастор Андрій Ярмохін приходить підтримати поранених. Каже, навіть атеїсти просять за них помолитися. Поранені вони потребують не тільки медичної допомоги, але й психологічної. І молитва, вона багато робить в житті людини. Коли ти за людину просто помолився, як кажуть люди, просто помолився, а людині легше. Бо Бог торкається душі людини, серця людини, і йому вже дальніше легше виходити із такого состояння, там, да, в якому він знаходився. За майже два місяці війни Запорізький військовий госпіталь перетворився з лікарні, яка рятує життя українським бійцям, на такий собі хаб, який об'єднує військових і цивільних медиків, волонтерів і митців, дітей та дорослих. Задля створення атмосфери зараз волонтери займаються внутрішнім оздобленням госпіталю. На стінах з'являються українські гасла «Україна понад усе». Була, є і буде. Один із муралів планують присвятити Тайрі – Юлії Паєвській, цивільному парамедику, яку росіяни незаконно утримують у полоні. Людмила Кирилюк – художниця-муралістка. До війни розписувала фасади будинків по всій Україні. Каже, стіни всередині оформлює вкрай рідко, але радіє, що випала така можливість. Як то кажуть, довіряємо Богу, та? Він з нами, правда з нами. Тому ми переможемо, і ми в це віримо. Долучаємося до акції «Підтримуй наших захисників», підтримуємо, розмальовуємо ці стіни, трішки приведемо в госпіталь
в більш позитивний вигляд. Да? Хай тут буде, хай тут нам світить сонце, хай світить сонце нашим лікарям, нашим захисникам і всім, хто за правду. Так. Ось тут ще маленький художник у мене є. Це мій син. А як звати? Марк. Марк, скільки тобі рочків? 4. Допомагаєш мамі? Я вмію фарбувати і машини. Ми будемо солдатам малювати картини? Де? Ось так.